26 квітня посеред дня зайнялася квартира в багатоповерхівці на Львівському шосе. Випадкові перехожі побачили дим та викликали рятувальників. Просто йшла з магазину, побачила, що горить. Ще не дуже горів балкон там, на 4-му поверсі. А потім викликали якийсь мужчина, стояв, вже люди збиралися, викликали ці пожарні. Негайно на місце події виїхали рятувальники. Після прибуття з'ясувалося, що вогонь вже встиг охопити балкон і частково житлову кімнату. У приміщенні на той момент перебувало двоє неповнолітніх дітей. У нас вдома тільки одна дитина паралізована лежала. ДЦП, вона не паралізована, ДЦП. І от він з школи прийшов, всі по роботах були. Їдкий дим заполонив увесь під'їзд 9-поверхівки і сусідні квартири. Через це люди не мали змоги самостійно вибратись. Молодшу дитину вогнеборці врятували за допомогою пожежно-рятувальної драбини, а старшого хлопця вогнеборці винесли в складі ланок газодимозахисної служби. Юнака одразу передали медикам швидкої допомоги. Дитина не могла самостійно покинути приміщення через інвалідність. Ще двоє дітлахів вогнеборці врятували із задимленої сходової клітини. Окрім того, із сусідніх квартир вогнеборці врятували ще двох літніх людей. Нещасних випадків на пожежі не було. Причина загорі встановлюється. Пожар локалізований в тих розмірах, яких набув до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Батьки дітей та очевидці події щиро дякували рятувальникам за оперативність та врятовані життя. Рятували людей, браво. Я розумію, що в них там життя скоротили цим, але герої. Вікторія Земба, новини телеканал ТВ7+.